Ассаляму алейкум! Вітаю! Це програма «Бон Вікенд» і я, Лія Хаджабадінова. Ми з командою вирушаємо до найцікавіших міст України, щоб показати вам, як можна якісно відпочити. Ну що, поїхали? Куди поїхати, щоб незабутньо провести довгоочікувану відпустку? Якими визначними пам'ятками культури та природи славиться місце подорожі і чому вони заслуговують на увагу туристів? Які страви місцевої кухні обов'язково варто скуштувати і як їх знайти? Які готелі обрати, щоб добре відпочити під час активної подорожі? Відповідь на всі ці питання у новому телевізійному проєкті «Бон Вікенд». Вперше на телеканалі АТР.